Ще попередила про активність військових літаків вздовж східного кордону. Як повідомляє командування Збройних сил Польщі, йдеться про прикордонні з Росією, Білоруссю та Україною райони. Там зазначають, що ці заходи допоможуть забезпечити безпеку руху в повітряному просторі країни. Попередження діє із 5 лютого до 5 травня 2024 року. Я нагадаю, що 23 січня Польща також активізувала авіацію на тлі масованої ракетної атаки РФ на Україну.